Ми маємо три міста на карті України. Починаємо з Луцька, потім їдемо до Умані і завершуємо цього року наприкінці серпня покази на острові Хортиця. Триватиме фестиваль у кожному з міст по три дні, три вечори кіно документального під відкритим небом. Програма наша складається з 10 фільмів, з яких 4 – це фільми виробництва України останніх 3 років, і відповідно 6 фільмів – це фільми виробництва Польщі так само останніх 3 років, і це фільми виробництва студії Анджея Вайди. Чи готовий український глядач, на вашу думку, до документалістики? Ні, не готовий. І це одна з місій нашого фестивалю – підготувати глядача до документального кіно, зробити промоцію сучасного документального кіно, знов-таки зруйнувати цей стереотип документалістики як пропаганди, як чогось нецікавого, тому що документальне кіно дуже різне. Зараз люди ліниві вже. Я по собі знаю, ми всі лайкаємо, там, дивимося, навіть не читаємо, лайкаємо просто. Так само фільми, вони такі, як жвачка, як якийсь попкорн. Взяв, з'їв, подивився, забув. А ці фільми, які тут показують, змушують задуматись, щось по-іншому подивитись на деякі речі. Документальний фільм – то є істина, як той добрий хліб, як добре повітря, як добрий ранок. Буде розвиток, люди будуть ходити на документальний, їм більше буде то давати сенсу. Так.